Доброго дня, це Яна із RubySamaAcom.ua, і у цьому відео я хочу показати вам свій метод виготовлення акварельного фону для листівок. Акварельний фон і взагалі акварелька зараз є страшенно популярною у кардмейкінгу, і цей тренд, звісно ж, не оминув мене. Я повністю ним заразилася і останнім часом використовую його практично на усіх своїх роботах. Отже, зараз я показую матеріали, які знадобляться нам для виготовлення такого акварельного фону. Перш за все, це, звісно ж, акварельний картон, декілька кольорів спреїв, свій акварельний фон. Власне кажучи, я буду робити, використовуючи саме спреї. Не акварельні фарби, не пігментне чорнило, а спреї. Це спреї на водяній основі від Clear Snap, спреї Colorbox. Також мені знадобиться пензлик. Я використовую такий доволі широкий пензлик, акриловий блок та пульверизатор із водою. Без цього можна обійтися, якщо поставити звичайну скляночку із водою. Також мені знадобиться фен для гарячого ембосингу, для того, щоб пришвидшувати процес висихання чорнила. Без нього, знову ж таки, можна обійтися, проте таким чином, якщо залишати чорнило сохнути саме по собі, то це займе дуже багато часу і у вас прийде практично цілий день на виготовлення такого фону. Окрім цього, в деяких випадках я також використовую маленький пензлик, з допомогою якого набираю чорнило із баночки із спреєм та наношу його на папір. І на завершення, в деяких випадках я також використовую паперовий рушник або тканинний рушник або якусь серветку для того, щоб зняти надлишок чорнила із свого паперу. Отже, увесь трюк у виготовленні акварельного фону моїм методом, так би мовити, полягає в тому, що спершу я змочую пензлик водою, малюю ним пляму на папері, тобто я не бачу, що я малюю, але приблизно я собі уявляю, де знаходиться ця пляма і як вона буде виглядати. Далі я розкручую свою пляшечку із спреєм і ось цією трубочкою, яка набирає спрей у пульверизатор, наношу маленьку цяточку, буквально одну краплину спрею на змочену ділянку паперу. Трюк полягає в тому, що потрібно на ділянку паперу нанести багато води, щоб ця вода текла. Ось так, як я зараз показую це на відео. Як бачите, я нанесла воду, зробила мокру пляму, капнула спреєм, капнула кольором, і тепер просто, так би мовити, ганяю цю воду по своєму папері і таким чином утворюю такі різні, так би мовити, краї. Один край у мене світліший, інші краї темніші. І використовуючи фен для ембосингу, який дуже сильно гріє, а я встигаю висушити ці краї і, так би мовити, таким чином керую своєю акварелью. Отже, фон у мене вже практично готовий, і зараз в даному випадку я роблю щось нове, щось таке, чого я на своїх попередніх листівках не робила, а саме це я додала краплину спрею у воду, яка в мене знаходиться на акриловому блоці, і пензликом розмастила ось цю таку ледь помітну бліденьку рожеву водичку по білій ділянці свого паперу. І знову ж таки висушую усе феном. Як бачите, я тут навіть пальцями дещо підмазую. Тобто це абсолютно вільна техніка і радість її, навіть прелість, можна так сказати, її в тому, що кожного разу у вас будуть виходити абсолютно різні та інші фони. Ось, наприклад, ще дві листівочки у мене є із використанням цієї техніки, і ви бачите, наскільки вони різні і наскільки вони, так би мовити, унікальні по-своєму. Тобто, використовуючи спреї, в даному випадку можна створити або дуже насичений фон, якщо задати багато пігменту, багато барвника, або ж зовсім ненасичений і слабенький фон. Далі я переходжу до виготовлення листівочки. І, в принципі, частина по виготовленню акварельного фону на цьому закінчилась. Далі я просто показую стандартне відео для рубрики Clean and Simple Die Cutting. Отже, я використовую штамп від компанії Knit and Tangled і маскую його нижню частину off-you, використовуючи паперовий скотч. Бачите, я спочатку виштампувала
наклеїла паперовий скотч на чернетку, виштимпувала на ній напис, потім ножицями зрізала частину, яка мені не потрібна, таким чином утворивши маску, і використала цю маску на своєму фоні для того, щоб виштимпувати лише верхню частину цього слова. Оскільки напис ось цей «Thinking of you» був нерівномірним, я не могла просто акуратно нанести чорнило штемпельною подушечкою, мені довелося вдатися до маскування. І далі я продовжую штампувати, і разом з штампуванням використовую ручку від Faber Castell товщиною, товщина у неї M, тобто medium, середньої товщини, і доповнюю таким чином свій напис. І зараз я виштампувала напис «Thinking you make my heart stop». Тобто думаю, що ти змушуєш моє серце зупинятися. І далі на завершення для, власне кажучи, ділянки про вирізання на машинці для цієї порції відео я використовую новий ніж із лінійки Inspire від Spellbinders. Це ніж, що був представлений на зимовій виставці 2014 у США. І ці ножі поступлять у продаж десь орієнтовно на початку весни, можливо, десь ближче до кінця березня. Це, як я вже сказала, ніж із нової лінійки Inspire. Це ножі якісь, це такі ножі, які схожі на ножі Delights. Тобто розмір у них, розмір упаковки приблизно однаковий. І в даному випадку я скористалася пірічком. Це мій найбільш улюблений ніж із цього релізу. Звісно, мені інші подобаються, проте цей ніж мені подобається найбільше. І з допомогою цього ножа я вирізала пірічко таким чином, щоб воно ніби продовжувало цей напис і імітувало стару пір'їну з допомогою, якої у старі часи писали листи. Тобто ось така задумка моєї листівочки. І негатив, тобто позитивну частину цієї висічки, ось цю пір'їну я наклеїла на свою основу, на свою листівочку, використовуючи двосторонні об'ємні клеєві квадратики, і змістила її в сторону буквально на 1 мм для того, щоб показати білий фон, і таким чином утворити такий собі білий бордюр, який з допомогою якого пір'їна буде краще помітною на фоні. Взагалі фон я приклеїла на листівку, на основу, використовуючи звичайний двосторонній скотч. І на завершення для доповнення своєї листівки я додала декілька перлинок. Ну, на сьогодні це все. Я сподіваюся, вам сподобалося. Дякую за перегляд!